Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо кілька задач на відсотки. Припустимо, на початку цього року вартість моїх акцій становила 95 гривень. А потім вона зросла, скажімо, на 15%. Скільки коштують мої акції зараз? Можливо, ви і так все знаєте і зможете самостійно відповісти на це питання, але все одно я пропоную розглянути ще й декілька таких завдань, щоб остаточно в усьому розібратися. Що ж, починаємо з 95 гривень. Початкова вартість акцій становить 95 гривень. Запишемо. 95 гривень. Потім вартість моїх акцій зросла. Збільшилася на 15%. Отже, до цих 95 гривень ми додаємо ще 15% від цих 95 гривень. Ми знаємо, що 15% – це ніщо інше, як 0,15. Отже, записуємо – плюс 0,15. 95 плюс 0,15 помножені на 95. 95 плюс 0,15 помножене на 95 – це вартість моїх акцій на даний момент. Чи не так? Початкова вартість акцій дорівнює 95 гривням. І відомо, що ця вартість потім зросла на 15%. Сподіваюсь, це вам зрозуміло. Вартість акцій 95 гривень збільшилась на 15%. На 15% від початкової вартості, від 95. А це дорівнює 95 плюс, чому дорівнює в нас 0,15 помножити на 95? Зараз подивимося. Помножимо у стовпчик. 95 помножити на 0,15. 5 помножити на 5 – 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 9 помножити на 5 – 45, 45 плюс 2 – 47. Записуємо 0. 1 помножити на 95 – це 95. Тепер додаємо 5 плюс 0 – 5, 7 плюс 5 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 4 плюс 9 – 14. Два знаки відділяємо десятковою комою у відповіді. Ось так. Отже, наша відповідь – 14,25. Так, я, мабуть, перевірю. 5 на 5 – 25, 5 на 9 – 45, 45 плюс 2 – 47. Там записали 0. 1 на 95 – 95, додаємо, та все вірно. Отже, 0,15 помножити на 95 дорівнює 14,25. Можна перевірити ще й ось так. Ми знаємо, що 15% від 100 – це 15. А оскільки 95 трохи менше за 100, то і 15% від 95 має бути трохи менше за 15. Отже, це правильна відповідь. 95 плюс 0,15 помножені на 95 – це те саме, що й 95 плюс 14,25. А це дорівнює, давайте запишемо, 95 плюс 14,25 – і це дорівнює 109,25. Таким чином, початкова вартість моїх акцій становила 95 гривень, потім вартість збільшилася на 15%, і тепер мої акції коштують 109 гривень 25 копійок. Ось ми і відповіли на питання. Наступна задача. Скажімо, спочатку мої акції коштували скільки-то там гривень. Потім їх вартість зросла на 25%. І після того, як вартість зросла, мої акції стали коштувати 100 гривень. Питання, яка була початкова вартість акцій? Зверніть увагу, я не кажу, що значення 100 збільшилося на 25%. Я кажу, що спочатку акції коштували скільки-то там гривень. І потім вартість акцій збільшилася на 25%. І вони, акції, стали коштувати 100 гривень. Вартість акцій почала становити 100 гривень після того, як зросла. Що ж, спробуємо розв'язати і цю задачу.
Нехай X – це початкова вартість моїх акцій. Отже, початкова ціна моїх акцій становить X гривень. Потім вартість зросла на 25%, збільшилася на 25%. Ми додаємо до початкової вартості 25% від вартості X. І відомо, що це дорівнює 100. 25% від X ми можемо записати як 0,25X. Отже, це буде x плюс 0,25x, і це дорівнює 100. Ми маємо рівняння, яке розв'язати не так і складно. Спочатку давайте зведемо подібні доданки у лівій частині. Для цього потрібно додати всього-навсього коефіцієнти перед x. X – це те саме, що й 1x. А 1x плюс 0,25x – це ніщо інше, як 1 плюс 0,25 помножити на х. Ми застосували розподільний закон множення в зворотньому напрямку. І це все дорівнює 100. А чому дорівнює 1 плюс 0,25? Це легко, це 1,25. Отже, 1,25х дорівнює 100. Не так важко, як може здатися на перший погляд. Коли ви розв'яжете достатню кількість таких ось задач, вам потім не буде потрібно це все записувати. Ви одразу зможете сказати, якщо відомо, що якесь число збільшилось на 25% і тепер дорівнює 100, то це означає, що 1,25 помножити на це число дорівнює 100. Якщо вам раптом щось не зовсім зрозуміло, то раджу вам ще раз передивитися це відео. Це все дуже корисно знати. Вам це точно знадобиться у житті. Повертаємося до задачі. 1,25х дорівнює 100. Звідси х дорівнюватиме 100 поділити на 1,25. Отже, щоб з'ясувати, чому дорівнює х, ми маємо 100 поділити на 1,25. Так, давайте я це все видалю, щоб звільнити місце. Тому мені ніде записувати. Отже, ділимо 100 на 1,25. Після 100 поставимо кому і допишемо кілька нулів. Не знаю точно, скільки саме їх знадобиться. Якщо ми у дільнику перенесемо кому на 2 знаки вправо, то те ж саме нам потрібно зробити і в діленому. Переносимо кому на 2 знаки. Ось так. Чи ділиться 100 на 125? Ні, не ділиться. 100 менше за 125. Чи ділиться 1000 на 125? Так, ділиться. Скільки разів 125 міститься в одній тисячі? Можливо, 8 разів? Давайте перевіримо. Множимо 8 на 125. 8 помножити на 100 – це 800, а 25 помножити на 8 – це 200. 800 плюс 200 – це рівно 1000. Можете помножити і в стовпчик. Отже, 8 помножити на 125 дорівнює 1000, а 1000 мінус 1000 – це 0. Зносимо ще цей 0. 0 поділити на 125 дорівнює 0. Отже, наша відповідь – 80. Можна також, як і у діленому, поставити кому і дописати кілька нулів. Таким чином, якщо вартість акцій зросла на 25% і становить після цього 100 гривень, то виявляється, що початкова вартість була 80 гривень. Так насправді і має бути, адже 25% – це 1/4. Початкова вартість дорівнює 80 гривень. Збільшимо її на 25% від 80, тобто на чверть від 80, а це 20, і у результаті отримаємо 100. Все вірно, адже 25% від 80 – це 20. Це все випливає ось цієї рівності – 1,25. Х дорівнює 100. Що ж, сподіваюсь, все це вам було зрозуміло. А наразі все, і до зустрічі на наступному уроці!